Перерахунок пенсії вчасно. У середньому на майже 87 гривень більше отримають понад 23 тисячі працюючих закарпатських пенсіонерів. Усе в автоматичному режимі. Перерахунок уже проведений пенсійним фондом за 3 місяці – квітень, травень і червень. Крім того, відповідно до всіх законодавчих актів, незалежно від того, що в стані в країні війна, те, що було передбачено законом, це доплата пенсіонерам, які наступили в 75 років і 80 років. Тобто 70 років пенсіонерам, 75-річним доплата йде 400 гривень, 80-річним 500 гривень. На сьогоднішній день в області у нас порядка 23 407 пенсіонерів, які набули, отримують пенсію 75-річні, які отримують пенсію підняттю на 400 гривень, і порядка десь 27 тисяч – це тим пенсіонерам, які вже 80 і понад 80 років. 1,14 такий коефіцієнт індексації пенсій, нагадала Анастасія Пентик. На таку суму вищеназвані категорії пенсіонерів отримають більше. Причому ця доплата здійснюватиметься щомісяця. Одноразові ж виплати торкнуться пенсіонерів – учасників бойових дій, яким щороку, починаючи з 1999 року до 9 травня, законом такі передбачені. Для інвалідів першої групи це маємо 4421 гривню, для другої групи 3906, третя група 3391, учасники бойових дій там 1491 гривня і так далі. Тобто ці виплати в цьому місяці, в червні місяці, як, скажімо, доплата по 42 статті з доплатою за 3 місяці, як статус 75-річні і 85-річні, так само оті виплати людини, пенсіонери наші, отримали в однієї відомості. Тобто в сумі виплати будуть оця всі кошти. Щодо пенсій по втраті годувальника за загиблими військовослужбовцями, на це мають право непрацездатні члени сім'ї. Це або батьки, або діти чи дружини, залежно від сімейного стану. Аби отримати їх, треба довідку від ЛКК про загибель при виконанні службових обов'язків – 70% грошового забезпечення військового. Якщо такої немає, то лише 30%. На сьогоднішній день ми вже порядка заплатили 21 члену сім'ї з 11 загиблих. Пакет документів нам подається через управління, через військкомати і інші служби. Після подачі їх ми їх опрацьовуємо і обов'язково сплачуємо. На жаль, ми бачимо статистику всюди, що у нас в області вже обліковується досить велика кількість загиблих. Мати мала 50, на період його загибелі мала 50 років і стаж роботи 20 років, то вона має право на пенсію по втраті годувальника, тобто за, так само, за сином. А батько при досягненні 55 років, так само при стажі роботи 25 років, так само має право на ті виплати. Переселенці, яким призначені пенсії в інших регіонах, отримують виплати тут. Так опрацьовано 4 тисячі звернень у пенсійний фонд. Вже допомогли всім одержати через швидку копійку чи на пошту або на карту. Законодавчі зміни торкнулися дострокового виходу на пенсію. Тобто повернута норма отримання пенсій по скороченню та за станом здоров'я. Детальніше про умови і категорії населення, яких це стосується, у підсумковій програмі «7 днів».